Інформація про останні події в районі в програмі «Новини Маньківщини». Вітаю! Сьогодні 26 травня, четвер, і до вашої уваги такі відеоматеріали. Субсидія на літній період. Як вберегтися від захворювання щитоподібної залози – поради лікаря-ендокринолога. Фахівці застерігають – назбиравши гриби у лісі, уважно перевіряйте свою знахідку, аби не отруїтися. Маньківські випускники поділилися планами на майбутнє. Дошкільнята «Золотого ключика» під час практичного семінару продемонстрували свої творчі та акторські здібності. Сьогодні тема субсидій є гарячою темою в Україні. У зв'язку із шаленим подорожчанням комунальних послуг, вартості газу, все більше українців сподіваються отримати державну допомогу. Чимало актуальних питань у громадян виникало в процесі отримання субсидій. Зокрема, із закінченням опалювального сезону мешканці Маньківського району почали цікавитися, як буде надаватися субсидія на літній період, чи відбулися зміни у законодавстві щодо надання державної допомоги, і взагалі, чи потрібно знову звертатися із заявами до Управління соціального захисту населення. Аби прояснити ситуацію, ми звернулися за роз'ясненнями до начальника управління Людмили Загородньої. На сьогоднішній день спеціалістами нашого управління продовжується робота по нарахуванню соціальної допомоги, пільг, а також субсидій. Протягом квітня місяця було проведено перерахунок раніше призначеної субсидії в зв'язку із змінами ціни на природній газ, на пільгові куби газу. Так як у розрахунок для субсидій бралося 1400 кубів по 3600, за квітень місяць донараховано кожному споживачу субсидії суми відповідно до розрахунку 7188 гривень. На сьогоднішній день ці суми надійшли на рахунки, на рахунок у підприємства «Уманьгазбуд», і споживачі мають право їх використати. На рахунку залишається в кожної громадянина невикористана субсидія із розрахунку. Сума буде надходити на така на рахунку еквівалентна 100 кубам газу. Невикористана, якщо залишається. І для тих громадян, які здійснювали опалення електрикою, для них залишається сума еквівалентна 150 кВт електроенергії. Саме ці суми коштів вони зможуть використати у період з 1 травня до 1 жовтня. Також хотіла б звернути увагу на те, що з 1 травня внесено зміни постановою Кабінету міністрів до порядку призначення субсидії. На сьогоднішній день всі громадяни, які отримували субсидії, вони без звернення громадян будуть отримувати і надалі цю субсидію. Перерахунок ми зробимо без звернення громадян для кожного одержувача субсидії. Заяви будуть в електронному форматі всі перереєстровані і призначатися буде субсидія на неопалювальний сезон. Найчастіше для домогосподарств, які мають приватні будинки, субсидія виходить нульова. Але перерахунок ми обов'язково будемо робити без звернення громадян. Повідомлення буде надіслано кожному одержувачу субсидії. Субсидія на сьогоднішній день, ви знаєте, призначається на 12 місяців. Тепер проводиться на неопалювальний сезон. Щодо особливості, які по призначенню субсидії на тверде паливо і скраплений газ. У березні місяці розпорядженням обласної адміністрації затверджено норми, які повинні будуть споживати домогосподарства, в яких не підведено природний газ, а також норми скрапленого газу і його вартість. На сьогоднішній день наші спеціалісти приступили до нарахування субсидій на тверде паливо та скраплений газ. Зрозуміло, це стосується тих домогосподарств, у кого не підведений природний газ. Субсидія буде призначатися тим одержувачам субсидій, які отримували її станом на 31 грудня 2015 року, буде призначатися всім автоматично, буде призначатися, але необхідно людям подати заяви до нас. Сільські ради нам подадуть довідки про склад сім'ї і буде призначена субсидія на 2016 рік. На тверде паливо. На електроенергію субсидія буде призначена із 1 січня 2016 року.
Також змінами, які передбачені постановою Кабінету міністрів номер 319 від 24 квітня цього року, передбачено, що субсидія надається без урахування пільг з 1 травня. Ті громадяни, які хочуть залишитися як одержувачі пільг, і їм вигідніше отримувати пільги, їм необхідно написати заяву, що вони відмовляються від одержання субсидій, а вибирають пільги. Але зазвичай громадянам вигідніше отримувати субсидію, тому перерахунок субсидії буде призначатися всім одержувачам соціальної допомоги, субсидії. До управління соціального захисту населення обов'язково слід звернутися тим громадянам, які отримували субсидію на орендоване житло. Необхідно підтвердити кількість людей, які там проживають, і поновити договори оренди. Також треба обов'язково звертатися до управління в місячний термін тим громадянам, які здійснили покупку вартістю більше 50 тисяч гривень. І необхідно ще більше звертатися обов'язково тим громадянам, яким в минулому році субсидія була призначена нульова. Тому що без звернення громадян такі заяви розглядатися не будуть. Необхідно повторно подавати документи для розгляду. Всі громадяни, хто ще не оформив субсидію, можуть звертатися до уповноважених осіб, які визначені по кожній сільській раді, і вони особисто передадуть документи до нашого управління. Управління працює і приймає громадян за попереднім записом. В разі необхідності, необхідно звертатися за попереднім записом, або за телефоном, або особисто в наше управління. Йододефіцит став всесвітньою проблемою. На думку експертів ВООЗ, це питання зараз настільки актуальне, що його вирішення колись стане такою ж перемогою у сфері охорони здоров'я, як і ліквідація натуральної віспи та поліоміеліту. Як визнає та ж Всесвітня організація охорони здоров'я, 90% різних захворювань людей пов'язано із йододефіцитом. Однією з головних причин тому є значне погіршення екологічного стану та якості нашого життя. Це, у свою чергу, призводить до погіршення обмінних процесів в організмі, виникнення нових хвороб, пов'язаних з органами ендокринної системи, в тому числі щитоподібною залозою. Згідно результатів досліджень, проведених експертами ще в 2007 році, Україна зайняла останнє місце за рівнем йодного забезпечення у Європі. З кожним роком ситуація із захворюванням щитовидки серед українців тільки погіршується. Про причини цієї недуги та як вчасно виявити проблему, ми дізналися у лікаря-ендокринолога Маньківської райлікарні Світлани Ліщук. Патології щитоподібної залози у своїх пацієнтів українські лікарі виявляють вже понад два десятки років. Більшість із них впевнені, причина тому – радіаційне забруднення, як наслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Як відзначає лікар-ендокринолог Маньківської районної лікарні Світлана Ліщук, досить часто збільшення щитоподібної залози протікає майже без симптомів, а саму патологію діагностують при лікуванні інших захворювань. Медик стверджує, захворювання цієї залози – одне із найсерйозніших для людини, адже гормони, які вона виробляє, життєво важливі для усього організму. Якщо є захворювання зоб першої, другої або третій степені, ми обов'язково повинні робити УЗІ щитовидної залози. І звертати особливу увагу тоді, якщо є вузлові зміни щитовидної залози. Вузлові зміни являються фактором ризику для виникнення онкологічних захворювань. Останні кілька років і в нашому районі, і по всій планеті значно збільшилось кількість всіх видів захворювань щитовидної залози, в тому числі і онкологічних захворювань. В прошлому році ми стали активніше направляти хворих на більш детальне обстеження з вузловими зобами. В Черкаській обласній лікарні організований спеціальний консультативний центр, де обслідується щитовидна залоза з вузловими змінами. Там проводиться пункція того вузла для того, щоб знати, які там клітини, якщо є доброкачественні – одна ситуація, якщо злоякісні – друга ситуація. Головною причиною захворювання щитоподібної залози є дефіцит йоду. А саме він є сировиною для утворення гормонів. Тому задля профілактики цієї недуги лікарі радять вживати йодовану сіль та додавати до раціону харчування продукти моря, вітаміни та відповідні фітопрепарати.
Багато йоду знаходиться у продуктах моря, тобто у морській рибі, морській капусті, кальмари, мідії, продукти моря. Тихе полювання – так називають своє улюблене заняття – затяті грибники. Щороку, починаючи з квітня, любителі грибних страв проводять свій вільний час у лісових масивах. Тож, лікарі-санепідеміологи застерігають бути обачними та уважно перевіряти зібраний у лісі врожай. Оскільки, як показує практика, нерідко й до кошиків, так би мовити, професіоналів потрапляють отруйні гриби. Наголошує на цьому і санітарний лікар Надія Андрійчук. Сьогодні, мабуть, навіть школярі знають, що гриб – це екологічна губка, котра всотує всю отруту, якою щедро насичена наша земля. У засобах масової інформації досить часто можна почути про випадки отруєння грибами у різних регіонах країни. Продовжують реєструвати подібні й на Черкащині. І нерідко, на жаль, з непоправними наслідками. Протягом останніх декількох років дикорослими грибами в області отруїлося 71 особа, в тому числі 11 дітей. Семеро потерпілих померло, в тому числі одна дитина. В Маньківському районі за останній рік випадків отруєнь грибами не було, але це не говорить про нашу настороженість по даному питанню. Основна причина отруєнь грибами – це все ж таки помилкове вживання отруйних грибів замість їстівних, а також порушення технології приготування грибних страв. Аналіз соціального стану потерпілих свідчить про те, що переважна більшість – це соціально незахищене населення, це безробітні, пенсіонери, діти. Працюючі потерпілі складають лише 26,6%. Смертельні отруєння, як і попередні роки, головним чином були спричинені насамперед вживанням блідої поганки, а також порушенням технології приготування їжі. Якщо ви все ж таки вирішили відправитись на тихе полювання, кладіть до кошика тільки добре знайомі гриби. Не збирайте червиві, перезрілі, слизькі чи пошкоджені. В жодному разі не можна куштувати сирі гриби на смак. Також уважно перевіряйте ще раз свій врожай вже вдома. Окрім цього, як наголошує Надія Андрійчук, потрібно звернути увагу, в яких саме місцях ви збираєте гриби. Не збирайте грибів поблизу трас, залізничних колій, на пустирях, на сміттєзвалищах. Не збирайте грибів із бульбоподібним потовщенням внизу ніжки. Не купуйте на ринках грибів, особливо у вигляді ікри, у вигляді пиріжків з грибами, у вигляді салатів. Не тримайте в холодильнику необроблені гриби більше однієї години, доби. Дітям до 16 років гриби взагалі протипоказані, оскільки система травлення дітей, вона перебудовується і формується лише після 18 років. Суворо необхідно дотримуватись правил консервування грибів. Неправильно приготовлені консервовані гриби можуть викликати таке захворювання, тяжке захворювання, як ботулізм. Ні в якому разі не перевіряйте такі помилкові тлумачення, як те, що їстівні гриби мають приємний смак, а не їстівні – неприємний. Таке тлумачення, що усі гриби, молоді гриби – їстівні. Личинки комах, черв'яки і слимаки не чіпають отруйних грибів. Або ж те, що цибуля або чесник стають бурими, якщо варити їх разом із грибами, серед яких є отруйні. Які ж первинні ознаки отруєнь? Це нудота, блювота, біль у животі, пронос, який з'являється через 1 або 4 години після вживання грибів. В залежності також від їх видів, від стану здоров'я потерпілого, від кількості з'їдених грибів. Біль та нападки нудоти можуть повторюватися декілька разів, через 6-48 годин. А при важкому стані потерпілого смерть може настати через 5-10 днів після отруєння. У потерпілого також можуть бути змінені форми зіниць. Одна стає вуща, інша – ширша. З'являються слухові та зорові галюцинації, марення, а також можуть бути конвульсії в кінцівках. Отже, при перших ознаках отруєння негайно промийте потерпілому шлунок. Дайте 5-6 склянок кип'яченої води або зробіть блідно-розовий розчин марганцівки і викликайте блювоту.
Потім дайте випити міцного чаю або злегка підсолену воду для відновлення тим самим водно-сольового балансу. Покладіть на живіт і до ніг потерпілого грілки для полегшення його стану. Необхідно також пам'ятати, щоб встановити причини отруєння, варто зберігати рештки грибів для проведення подальших лабораторних досліджень. За перших ознак отруєння, навіть легкого, слід негайно звернутися до лікарні. До огляду лікарем хворому заборонено вживати їжу, а тим більше алкогольні напої. Запам'ятайте, отруєння грибами дуже важко піддається лікуванню. Гриби не є основним і важливим продуктом харчування. Тому, перш ніж вдаватися до грибного полювання, добре подумайте про наслідки. Отож, не нехтуйте застереженнями лікарів. І завжди пам'ятайте, краще зайвий раз перевірити свій грибний кошик і не наражати себе та рідних на небезпеку, ніж опинитися згодом на лікарняному ліжку з отруєнням. Сьогодні в Україні проблема стихійних сміттєзвалищ, напевно, одна із найактуальніших серед питань забруднення навколишнього середовища. І скільки про це не говорилось у засобах масової інформації, ніяк українці не звикнуть бути більш культурними і дбати про чистоту довкілля. Чому ж наші співгромадяни не соромляться смітити? І чому при великому бажанні стати справжніми європейцями не поспішають вчитися, перш за все, екологічної культури? І чи варто до них застосовувати покарання, аби відбити охоту залишати після себе сміття, аби де? Своїми думками поділяться маньківчани у рубриці «Точка зору». Ну, побачити, що воно кинув сміття, дати йому він хай замітає. Прилюдно. В центрі я замітаю, воно було б трохи ціло, б другі бачили, б другі знали, що б таке. І, я думаю, таким. Не знаю, що їм таким ледачим зробити, щоб вони не кидали оцього всього. Це виховання батьків, це, думаєте, старе кинуло. Це молодь. Нічого вже йому не зробиш. Таке воно воспитане. А от на вашу думку, яке покарання слід? Ну, штрафувати, побачив хто-небудь чоловіка, ну, штрафувати. Штрафувати, во-первых, штрафувати. І яку догану ще можна? Це наш такий менталітет, який ніколи в житті не може привчитися до нормального. Так, безсовісні люди просто. Так, да. Так що це... Або головою туди в той смітник. Оце найкраще буде. 15 діб одробити із тому, щоб убрали після себе. Оце саме буде вигідне покарання для всіх, хто оце смітить. По всій Маньківці смітники багатько, але оце таке найкраще покарання. Штраф – це таке, заплатив, заплатив. Ну а щоб він оце 15 діб ото убрав, оце найкраще покарання. Поставити побільше урн на видному місці і поставити, де міліціонер страхував. І все, раз оштрахує другий, як за границю. Кину бечечка, заплати за нього 1000 євро, і хорошо. Ну, це треба з дитинства це дітям прививати. Ну, нас тут покажуть, що з цим слабо. Ну як покарання? Ну, не можу я сказати. Це треба прививати з маличку, а так то ніяк. Нас покарання не злякає нікого тут. Я адвокат, то ви попали в точку. То йду в суд туди. Ніякого покарання не потрібно робити. Час найкращий. Суддя, який привчить людей вести себе достойно, не смітити і не ганьбитися. Для цього потрібно перебудувати психологію людей комуністичного гатунку. Ну, в парках, якщо ми гуляємо з дитиною, то штрафи вводити якісь, бо на узбіччях багато дуже сміття. Дитину не можна пускати туди, щоб вона нічого не взяла. Мені здається, що тут покарання не треба. Тут потрібно, мабуть, тако декілька відеокамер поставити і пару чоловік зловити і наказати, і все, і тоді буде чистота й порядок. От ми тоді й будемо знати, чи це дорослі, чи це діти. Я, наприклад, проти того, що це розмальовують лавочки по центрі, тому що кожної весни їх розкрашують. А приходить вже осінь, вони всі розмальовані.
Майже позаду 11 років шкільного життя. Попереду нелегкі іспити і зовнішнього незалежного оцінювання. А згодом і вибір майбутньої професії та вступ до навчальних закладів. Які ж вони сьогоднішні випускники загальноосвітніх закладів Маньківщини? Про що мріють? За що хвилюються? Та які емоції їх переповнюють наприкінці останнього навчального року? Інтерв'ю з учнями 11-го А-класу Маньківської школи номер 1 у наступному сюжеті. Вже незабаром для близько 170 одинадцятикласників району пролунає останній дзвінок. З них 21 випускник Маньківської загальноосвітньої школи номер 1. Більшість визначили зі своїм майбутнім. Хтось мріє стати вчителем, хтось – лікарем, дизайнером, програмістом чи правозахисником. І чи не кожен з сьогоднішніх випускників вірить, що його життєва дорога буде легкою та щасливою? Нині ж учні радіють тому, що незабаром стануть самостійними. Та все ж більшість із сумом усвідомлює, що це ще й розлука зі шкільними друзями та улюбленими вчителями. Майже позаду 11 років шкільного життя, попереду вибір життєвої дороги. Які відчуття сьогодні переповнюють випускників? Мене переповнюють відчуття радості із-за того, що покидаю рідну школу і виходжу в доросле життя. Зовсім не шкода тобі покидати рідність? Ну, мені хоча і шкода, але я радий через те, що я йду в доросле життя, можу реалізувати свої плани в майбутньому і досягти якоїсь поставленої мети. А ким себе бачиш у дорослому житті? Ну, я хочу навчатися на програміста і допомагати людям. Мені трішки шкода, що я покидаю школу. У мене виходить так дві сторони. З одного боку, мені шкода, що я покидаю, тому що буду сумувати за цими стінами шкільними, постійно біля мами, постійно з родиною, з друзями, а тут різко виходиш в самотнє життя. А з другого боку, вже радісно виходить, ти вже знаєш, що ти будеш дорослий, виходиш в самостійне життя, тому що треба вже пробувати, коли ж все одно прийдеться. І ти вже будеш сам, ні від кого нічого не залежати, і сам будеш прокладати свій шлях до свого успіху. Я хочу після школи навчатися на тренера з різних видів спорту, щоб допомагати людям, навчити їх чогось, дітей молодшого покоління, тренувати їх, самому тренуватись та досягти якогось успіху в спорті і для нашої держави, для себе зокрема. Які професії ти сьогодні вважаєш престижними і яку б із них обрала для себе? Моя найулюбленіша професія – це професія вчитель, тому що це спілкування з дітьми, адже я дуже люблю маленьких діток, особливо пишачків, і хотіла їх навчати. Протягом 11 років значну частину свого часу учні проводили в шкільних кабінетах за партами. Мабуть, у кожного з них був свій улюблений предмет та викладач, котрі в пам'яті залишать добрий слід. Випускники зізнаються, не завжди були слухняними учнями. Та все ж запевняють, свою школу не забуватимуть і при першій нагоді навідуватимуться до неї. Ну, звичайно, є такі вчителі, адже не всі вони погані. Дехто з нас хороше робив. Наприклад, дуже хороша вчителька Яна Анатолівна, вона веде в нас біологію. Ну, більшість вчителів, вони непогані, але деякі більше вимагають, чим цей. А деякі допомагають і якось стараються того, щоб ми краще знали. Нас підтримують в усіх наших починаннях. Мені школа допомогла здобути знання і розвивати свої навички і здібності, ну, розумію. І школа допомагає нам становитися як особистість, займати своє певне місце в соціальному житті. І школа нам допомагає підготуватися до дорослого життя. І школа нас вчить добру, і вчителі теж вчать нас добру. І дають нам знання, які в подальшому необхідні нам. Школа допомогла мені во всьому. Вона дала мені мою, по-перше, самооцінку повисила. Во-вторых, школа допомагає нам здобувати знання, допомагає реалізувати наші мечти і в подальшому житті ми підемо вчитися на ті професії, які ми хочемо. В нас зберігається все те, що нам преподавали вчителя, тобто це любов к родині, патріотизм, доброта. Школа навчила мене, що потрібно бути енергійним, веселим, спілкуватися з людьми
і завжди ну, мати якісь, якусь свою певну думку і свою певну позицію. Що потрібно зробити для того, щоб стати успішним? Можливо, потрібно бути розумним, пам'ятати все, чого тебе вчили в школі, тому що ці знання можуть дуже допомогти в майбутньому житті. Також потрібно бути відповідальною людиною, сумлінним бути. І також ну, потрібно допомагати людям. І головне також мати свою ціль в житті. Йти до неї наполегливо. У нас дуже клас добрий, вічливий. Ми дуже дружні, відповідальні. Інколи буваємо не дуже відповідальними. Нашу школу ми дуже заповнимо, наші ці рідні стіни, нам дуже-дуже допомагали вчителі, допомагали в наших якихось начинаннях, наших думках, щоб ми давали нам якусь ціль, щоб ми розвивалися, направляли нас на правильну дорогу. Я думаю, через кожних 5 років ми будемо зустрічатися. Нові друзі, вирішальні моменти, перемоги та поразки – все це у сьогоднішніх випускників ще попереду. А рідній школі, її викладачам, вони бажають стабільності, вдячних та прогресивних учнів, аби і в майбутньому було ким пишатися. Мені шкода залишати школу, тому що тут мої друзі, мої вчителі, тут було багато хорошого і також поганого. Але я рада, що йду, тому що я хочу здобути вищу освіту. І я хочу побажати школі всього найкращого, процвітання, успіху. І щоб було чим гордитися в цій школі. Щоб були учні талановиті і завжди досягали великих успіхів. Я бажаю випускникам удачі, здоров'я і гарних здобутків. Як стати артистом? Під такою назвою нещодавно у дитячій установі «Золотий ключик» відбулася святково-розважальна програма, де вихованці закладу демонстрували свої творчі здібності. Артистизмом та щирістю юні маньківчани підкорювали серця гостей, завітали на свято і представники інших дошкільних установ району, аби в ході практичного семінару обмінятися досвідом роботи та поділитися власними напрацюваннями. Як це було, бачила і наша знімальна група. Схоже, творчому розвитку дітей у дошкільній установі «Золотий ключик» приділяють чимало уваги. Під час театральної постановки «Як стати артистом» малеча охоче співала, танцювала, приймала активну участь в іграх. Шле промінчики рікою сонце золоте, зеленіє все навколо, листячко шумить. І ковром зелене поле вкрилося умить. Вже й пташки поприлітали, і гніздечка в'ють, і з джерельця посідали та водичку п'ють. Вона дуже їм смакує, бо чиста, як роса. Хто ж в цю пору засумує, коли така краса? Торбінуйся і схистом, хочу стати я артистом. Запитаю лише тата, як мені артистом стати. Танцю, танцю, подати, як мені артистом стати. Перш за все потрібно знати, що у бізнес це не жарти. Хочеш бути ти артистом, так для цього мало кису. Тут потрібні ще знання, варто вчитися щодня. Зрозуміти, так може весь владу. Окрім того, у дошкільній установі навчають дітей вміти виражати свій настрій та емоції. Під час проведення святкових заходів колектив закладу намагається залучити всіх вихованців. Для кожного індивідуально підбираються ролі.
свято, де з зоопарку були дітки. Я думаю, що це взагалі було таке музично-спортивне свято, яке показало і рухи, і музику, і танець. Музика і рух, я думаю, що воно дуже вдалося сьогодні. І діти були задоволені, і їхні костюми, і як вони також готувалися, як вони приносили ці костюмчики. І не хотіли віддавати комусь, а якщо він приніс зайчика, значить він сказав, я буду зайчиком. А хтось приніс костюмчик ведмедика, значить я буду ведмедиком. Тому, звичайно, що такі заходи, вони приносять успіх для дошкільного закладу в цілому, вони приносять успіх для дітей і задоволення для батьків дітей. Це гарно танцювати, а дозвольте запитати, танець обов'язково про артиста йде мова. Та ти що мова спочатку, там пластика і сила. Всім артистам не потрібно танцювати необхідно. Главні струхи – це як слово, для артиста – це основа. Я дізнався вже багато, але хочу запитати, можу я артистом стати у нашого гумориста? Дід ходив стару фуфайку, взяв у руки балалайку, на колоду водки сів і заграв, як він умів. Все село зійшлось до діда, навіть стати було ніде. Балалайка вчала і усім зачарувала. Дискотеки закривали, чому справа, що ти став? Як ви граєте чудово, розказав, що я рік. Скільки терпів я включаю, а ніхто, як ви, не грає. Це тому, мої хороші, що безплатно, так, за гроші. Зрозумів я думку гумористу, це істина, що сучасного артиста, що шлях до шоу бізнесу передати, то зусила і гроші треба мати. Ось такі вони юні артисти. Причому, як наголошують самі вихователі, дошкільний вік – ідеальний період для засвоєння дитиною запропонованого матеріалу. Педагоги від заходу залишились задоволені. Власне, як і малеча, бо ж окрім маси емоцій та теплих слів подяки за активну участь у святі, дітей порадували і солодкими подарунками. Сьогодні дуже радісний і гарний день. У нас було чудове свято. Ми показували, які ми можемо бути гарні актори. Сьогодні було чудове свято. Ми співали, танцювали, розказували вірші. І за це нам вручили цукерки. Ми сьогодні були дуже гарними і слухняними дітками. Загалом дошкільний період – це час емоційного розвитку кожної дитини, вважають вихователі. Тому так важливо ще зовсім юній особистості створити належні умови для сприйняття позитивних емоцій. Саме в такому віці дітлахи до всього цікаві, пізнають світ, а тому потребують особливої уваги. А наразі це вся інформація. Шукайте сьогоднішній випуск новин на нашому офіційному сайті jasmin.tv чи у групах в соцмережах. Або ж дивіться завтра в ранковому та вечірньому ефірах. На все добре. Нехай у вашому житті будуть лише хороші новини.